Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Учасників підпільного руху вшанували сьогодні у Хмельницькому. Напередодні Дня партизанської слави відбулось покладання квітів до пам'ятника невідомому солдату на військовому кладовищі. Цей день в Україні відзначають щорічно 22 вересня з 2001 року. За словами голови Хмельницької обласної ради ветеранів Володимира Купратого, у часи Другої світової війни на території області діяли 20 тисяч партизанів. Ми, відзначаючи всіх, хто приймав участь в боротьбі з німецьким фашизмом на території нашої області, в першу чергу думаємо про те, що це люди були з високим патріотичним відношенням до того, як захищати свою територію від іноземних загарбників. Добре було розвинуте підпілля в місті Хмельницькому, але, на жаль, залишилось живих із тих підпільників тільки один – Нетяга Юхим Кирилович. Йому буде виповнюватись скоро 90 років. Рятувальники обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій навчали працівників «Укрпошти», що робити у разі виникнення пожежі. За легендою навчань, загорання виникло в одному з приміщень Хмельницького головпоштамту. Звідти було евакуйовано людей, увімкнено пожежну сигналізацію та систему оповіщення. Медики швидкої продемонстрували працівникам поштамту, як надавати долікарську допомогу травмованим та пораненим, а піротехніки розповіли, як поводитись з вибухонебезпечними предметами. На цьому відео ви бачите, як відбувалось навчання. Було проведено заняття групою піротехнічних робіт з правилами поводження з вибухонебезпечними предметами. Показана матеріальна база, яка є у нас, показані макети вибухонебезпечних предметів, прилади, якими ми користуємося у своїй діяльності. Також розповіли працівникам, як поводити себе при виявленні небезпечних предметів в посилках, бандеролях. Як повідомив прес-секретар обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак, в цьому році жодної пожежі на поштових відділеннях області не зафіксовано. В одному відділенні зв'язку сталося коротке замикання електромережі, яке не призвело до загорання. Індійські танці та кіно покажуть у Хмельницькому цієї неділі в рамках Днів Індії. Такий захід в обласному центрі відбуватиметься вперше. Про це нам повідомила головний спеціаліст управління економіки Хмельницької міської ради Марина Дудар. Танцюватимуть індійські танці на майданчику біля кінотеатру Шевченка, а кінопоказ стрічки відбудеться у самому кінотеатрі. Завітає до Хмельницького й посол Індії в Україні Маноч Кумар Пхарді. В обласному центрі він презентує власну книгу. Презентація книги проходитиме в книгарні «Є», початок о 12-й годині. Також до індійської культури можна буде доторкнутися на майданчику біля кінотеатру Шевченка, де о 15-й годині будуть презентувати індійські танці. Це колектив, який ми запрошували з міста Тернополя, вони професійно займаються тими танцями. А о 15:30 відбудеться показ індійського кіно «Загадка». Запрошуємо всіх хмельничан та гостей міста відвідати наші заходи. Вхід до кінотеатру вільний. Вісім спортсменів Хмельницького обласного товариства «Динамо» розпочинають змагатися на чемпіонаті України з гирьового спорту в Харкові. Сьогодні на помости вийдуть чоловіки і жінки, в наступні дні – ветерани спорту. У складі нашої команди їх двоє – Василь Антонюк з Чемеровецького району та Володимир Копичинський з Дунаєвецького. Цей 69-річний гирьовик два дні тому повернувся з чемпіонату світу, але перед виїздом на національні змагання встиг провести тренування для своїх гуртківців в селі Слобідка. Рахнівська. Світлана Поробок продовжить. Перед чемпіонатом України Володимир Копичинський проводить полегшене тренування. Піднімає гирю вагою 8 кілограмів. Хоча зазвичай виконує вправи з гирю 12 чи 16 кілограмів.
У нас на Україні дозволяється піднімати в такому возрасті ветеранів 16 кілограм. А якщо міжнародна конфедерація проводить, міжнародна, це вже ясно, що весь світ приймає участь, то там дуже строго страхуються, дуже повинно бути медичних печатів багато, і тільки 10 кілограм в такому возрасті, як я. Його вікова категорія – 65-69 років, вагова – до 90 кілограмів. На чемпіонаті світу і Європи в Білорусі Володимир Копичинський був єдиним представником Хмельницької області. За 2 хвилини спортсмен у вправі ривок 68 разів підняв гирю і став переможцем. Від Міжнародної конфедерації майстрів гирьового спорту він отримав нагороду «Кращий спортсмен серед ветеранів». Володимир Копичинський щороку бере участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Кожен рік їжджу на змагання, 5-6 змагань в мене в році буває. От це вже, мабуть, 6-й раз зараз на Харків. Я там думаю також здобути золоту медаль. Гирьовий спорт та важка атлетика, каже 69-річний спортсмен, допомагають йому добре почуватися, підтримувати фізичну форму та любити життя. Переночував ніченьку, встав, перехрестився, спасибо Господеньку, що живий, здоровий, нормально пішов, облився холодненькою водичкою, посмикав гірочки утром раненько, пішов, пройшовся рано і ввечері, і бачу тиск хороший, 120 на 80, і дуже добре, трезвий спосіб життя. Своїх вихованців, школярів секції важкої атлетики в Слобідці-Рахнівській, тренер навчає бути сильними. Бо, каже, і сам почав займатися спортом, аби старші хлопчаки почали його поважати. Обично меншого всі штуркають, всі товчуть і б'ють. А мені надоїло це, набридло це все. І я вирішив зайнятися фізичною культурою та спортом. В армії, коли йшов, то я правою рукою жав 32-шечку цю 30 раз, а лівою 20. Оце був захисник вітчизни. Школярі на тренера спортсмена рівняються і записуються в секцію важкої атлетики. Є декілька секцій, це танці різні, театр рухів, та найбільше мені подобається ця секція. Різні діти теж хочуть ходити на цей гурток і стільки саме медалів мати. Мені подобається спорт, я сюди прийшла. Нагадаю, змагання чемпіонату України в Харкові Володимир Копичинський та решта спортсменів-ветеранів розпочнуть за графіком змагань завтра. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Матч 10-го туру 2-ї ліги чемпіонату України з футболу Хмельницьке Поділля зіграє цієї суботи вдома з рівненським Вересом, повідомив головний тренер хмельничан Віталій Костишин. Матч відбудеться на стадіоні Поділля о 16-й годині. Ще один професійний клуб області – Волочиський агробізнес. 10-й матч у 1-й лізі чемпіонату України з футболу зіграє на виїзді в неділю з Івано-Франківським Прикарпаттям. Розпочнеться він о 18-й годині. 9-й кубок з кульової стрільби майстра спорту міжнародного класу шепетівчанина Анатолія Онищука відбудеться в Хмельницькому 25 вересня, розповів президент обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. Змагання стартують о 10-й в тирі навчально-виховного комплексу номер 10. Будуть у нас практично усі навчальні заклади, це школи, коледжі міста Хмельницького. Також приїжджають із області. Вже телефонували з Городка, з Летичева, з Шепетівки, ще з деяких районів це будуть школи, деякі спортсмени. Будуть спортсмени, які будуть представляти свої населені пункти. Будуть команди об'єднаних територіальних громад. Чекаємо десь, можливо, десь до 200 чоловік. Буде це змагання якби для аматорів, простенька вправа, 3 пробних і 5 лікових, сидячи з опору і на лікті за столом. Це для того, щоб розвивати масовість, якийсь відбір проводити для набору спортивних школ. Це була остання інформація цього випуску. Більше ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!